Так, викликали мене в ательє. Була скарга на цю машину. Ось з цього місця машина кидала масло. Що можна зробити? По-перше, дивимося подачу на самому насосі, а також дивимося налаштування подачі масла в головний вал. Ось є, дивіться, по центру екранчика у вас видно такий гвинтик із міткою під плоску викрутку. Він регулює подачу масла в ось цей вузол. Ви маєте, щоб налаштувати подачу, потрішки цей гвинтик підкручувати і дивитись тим самим, як машина буде на це реагувати.